наша традиція – це свобода. І з таким гаслом у Києві відбувся марш рівності. До нього долучилося кілька тисяч людей. Майже стільки само було і правоохоронців, які убезпечували учасників ходи. Адже саме в цей час на вулиці вийшли і противники ЛГБТ-спільноти. Не минулося без сутичок. Більше Анастасія Ячкалова. Кордони поліціянтів, нацгвардійців, кінні загони і поліція діалогу. Марш рівності вже традиційно йтиме в оточенні тисяч правоохоронців, бо навколо так само традиційно чекають початку ходи супротивники ЛГБТ-спільноти. Поки збираються учасники прайду, через поліційне оточення проходить хлопець та обливає розчином хлору дорогу перед колоною. Розноситься сморід. А що ви робите? Дезінфіцирую. Від чого? А не знаю, від чого. Брудний асфальт. Минулому році забруднили. Позаминулому році забруднено. І забрудню, хочу забруднити в цьому році. В небо здіймається висилковий прапор, учасники вигукують гасла, а невдоволення серед супротивників маршу більшає. Здравий смисл! Здравий смисл! Якщо у нас маленькі діти, ходити, оголяти тут груди, це є нормально? Давайте ми почнемо тут знущатися. Тим часом організатори намагаються пояснити і журналістам, і опонентам, що сьогоднішня хода не про пропаганду і не про секс, не про геїв чи лесбіянок, а про те, що всі люди в країні мають однакові права. Показати видимість ЛГБТ-спільноти та задекларувати питання, з якими стикається ЛГБТ-спільнота і які ми хочемо вирішити. В першу чергу, злочини на ґрунті ненависті. Мені неприємно на це дивитися, тому що це з кожним роком набирає більших обертів і відбувається просто пропаганда отаких нечистивих ідей. Ну, я думаю, що, по-перше, їм треба лічитися. Тут зібралося кілька десятків колон і найбільше число учасників Маршу рівності за всю його українську історію – зо 8 тисяч людей. Шикуються батьки ЛГБТ-дітей і окрема група ЛГБТ-військовиків. А щойно вони рушають містом, щиняється хаос. Поліція! Поліціянти ізолюють нападників, та за кілька хвилин знову починається. Коли напруга трохи вщухає, противники акції вирішують спробувати обгородити кількатисячний марш банерами та плакатами. Ідуть перед ходою, ніби затуляючи її. Корона продовжує рух. Наша традиція – це свобода. Вкотре колона спиняється, щоб змінити маршрут і уникнути сутичок. І от учасники прайду мають змогу на діалог з опонентами, та він не вдається. Паспорт твоїм дітям і тобі. І ти вже маєш права. Ці люди требують ще якісь права. Я тебе ще раз питаю, які вони права требують, якщо вже вони мають, якщо вони громадяни України. Мені вам нічого відповідати, я стою просто і удивляюся. За всім спостерігає Рома, йому 21, і він дивується таким гнівним провокаціям. Надто, коли сам прийшов сюди, аби висловитися проти ненависті. Це, не знаю, такі ж люди, як і ми, у них такі ж права. Мені здається, що це про відкритість, про те, що кожен з нас має право на власну думку, на власну самореалізацію і може жити з цим спокійно, не боячись за своє життя. Прихожі фотографують багатотисячний натовп. Показати друзям, які не змогли приїхати, подивитись на це чудо. А чого чудо? Бо я його не розумію. Всі спокійні, все нормально. Треба бути толерантними. Ми не поділяємо їх думку. Але я вважаю, що вони мають право. По завершенню маршу рівності його учасникам координатори радять не розходитися серед місця, бо це небезпечно. Всіх супроводжують до метрополітену, натовп спускається під землю. Його проведжають вигуками опоненти. Ви ж не бунтарі, ви люди! Ще до початку маршу Руслана запевняла, що для них найважливіше нині – спинити злочини на ґрунті ненависті. Та після ходи розуміє, що на це ще потрібен час. Ми змінили маршрут, тому що частина маршруту була блокована нашими опонентами, які здійснювали контракцію. Також під час нашого маршруту деякі з них намагалися вирвати плакати та банери. Останніми підбивають підсумки правоохоронці. Погоджуються, було неспокійно, та ні постраждалих, ні затриманих у день маршу не було. Проте напередодні
тижні таки затримали гурт людей. Противники маршу розібрали біотуалети і планували фекалії жбурляти в учасників прайду. Тепер їм загрожує позбавлення волі. Ними проводять слідчі дії, і вони будуть затримані за намір здійснити хуліганські дії. Анастасія Ячкалова, Даніл Тузов, програма «Вікна СТБ».